все ж таки депутати, які працюють не тільки під час пленарного засідання, а також працюють під час роботи в комітетах із виборцями. Я знаю, що таких депутатів меншість, але все ж таки є такі депутати. Давайте все ж таки не забувати цей момент. Звичайно. І тільки якби не тільки зі своєї сторони говорити. Ви, я, Береза, працюємо. Бачите, ну, то що ж ви тоді кажете? А Рудик більше нас вдвічі за всіх працює. Я вас на цьому питаю, не бачила. Я двох депутатів на судові зустріла, вас не бачила. Я не там працюю. Це такий так ліричний виступ. Дивіться, по бюджету. Ну, по-перше, коли говорять про бюджет, я все ж таки завжди намагаюся говорити, ну, пояснювати людям, щоб все ж таки було розуміння, що бюджет, поняття самого бюджету, це вже наслідок всіх іншого законодавства, яке приймається до того. Так? Тому що бюджет наповнюється на підставі діючого законодавства. Так? І тому, коли приймають бюджет, це тільки питання видатків. Виключно питання, як розподілити те, що вже прийшло. І, на превеликий жаль, те, що зайшло зараз в бюджет, так, і буде заходити в минулий, і зараз все буде заходити. Ну, то есть, грубо говоря, нужно честно признать, сколько есть. Так.